Автор петиції про присвоєння тернополянину Віталію Дереху звання Героя України – боєць Едуард Ростковський з позивним «Барт». На сайті президента України він зареєстрував її 21 березня. Наразі петиція набрала понад 2000 голосів із 25 тисяч необхідних. Військовий розповідає, з Віталієм познайомився у квітні минулого року в Костянтинівці. Потім разом воювали на Луганщині – в селах Новозванівка, Троїцьке та Калинове Борщувате. Він був яскравим прикладом самопожертви та відданості країні, оскільки він ніколи не хизувався своїми здобутками. Людина, яка була готова віддати все, аби виконати бойове завдання. Він робив це дуже сміливо і завжди, коли були тяжкі хвилини, ця людина піднімала настрій усім, хто був поруч з ним. Побратим Віталія, військовослужбовець з позивним МАК, каже, підтримує таку петицію. На тій ділянці, коли він загинув, він до цього врятував життя своїх побратимів, котрі знаходилися поруч і котрих розбирала БМП супротивника. Їх було в бліндажі 9, двоє 200-х і 7 300-х. Так ось, якби не Дерех і його розрахунок, котрий знищив цю БМП, то там би були всі 200-ті. Разом з Віталієм воював і боєць з позивним «Ліпа». З Дерехом я познайомився в Константинівці. Ну, він вже був боєць з опитом определеним. Якби був чудовим командиром, ну, виконував бойові завдання. Він достоїн цього ордена в будь-якому випадку. Спогадами про Віталія Дереха поділився військовослужбовець з позивним «Мажор». Віталій був дуже цілеспрямованим, жадав якнайшвидше вигнати окупанта з нашої землі. Людина такого характеру залишає слід на душі у кожного. Віталій Дерех – журналіст, пластун, був учасником Революції Гідності, рятував поранених на Інститутській. З початком російсько-української війни пішов добровольцем у батальйон «Айдар». Воював до липня 2015 року. Через рік отримав орден за мужність 3-го ступеня. Під час повномасштабної війни повернувся на фронт. Був командиром протитанкового відділення бригади спецпризначення імені Івана Богуна. Загинув 28 травня 2022 року біля Попасної на Луганщині внаслідок авіаційного удару військ РФ. Відцю було 34 роки. Підписати петицію про присвоєння Віталію Дереху звання Героя України можна впродовж 85 днів. Він яскравий приклад справжнього героя, і він має війти в історію України. Він знищив не одну ворожу техніку і окупанта, тому він має отримати цю нагороду, за що ми всі боремося. Богдана Савицька, Суспільне новини, Тернопіль.